Що кажеш, прикольна футболка? Ну так Семисюк, що ж ти хотів? Привіт, друзі! З вами знову Сергій Притула, телеведучий, волонтер, блогер, віднедавна кандидат у мери Києва. Але зараз не про мерство, а про Володимира Олександровича. Пройшов уже рік з моменту, як Володимир Олександрович Зеленський став президентом. Можна потихеньку підбивати якісь підсумки. І не тільки його роботи, а й підконтрольної йому колись фракції «Слуга народу» у парламенті, адже монобільшість також уже святкує річницю. Що ми маємо на даний момент порівняно з тим, як хлопці прийшли до влади? Нічого. Ні, ну реально нуль. Подекуди навіть в мінуси пішли. Чи стало безпечніше на вулицях? Ні. Чи стали люди в країні краще жити? Теж ні. Влада 1,5 місяці не дає працювати. Люди залишились без грошей. Чи стали наші суди чесними? Учасники злочинної організації на чолі з головою суду фактично перейняли на себе функції інших органів влади та ухвалювали замовні рішення в інтересах політичних еліт та бізнес-кіл. Чи наблизились ми до повернення Криму та окупованих територій Донбасу? Чи стала кращою медицина, культура, освіта? Тож в чому проблема? В чому проблема, що маючи стільки влади, маючи монобільшість, на 100% своїх генпрокурорів і так далі, у нас все так хижо. У нас кадровий роман, у нас кадровий голод в країні. Де кадровий голод? В нас кадровий голод в Україні? В 40-мільйонній державі у нас немає людей, які могли б виконувати ту чи іншу роботу? Really? Тобто у нас настільки не вистачає людей в країні, що очолювати Міністерство освіти ви притягнули людину з прізвищем Шкарлет, тобто який топив за Януковича і його кодло все своє життя. Звідки він? Чернігівський технологічний університет? Зі всією повагою до професорсько-викладацького складу університету і до студентів. Я знаю, що ви золоті студенти, а ви чудова професура і викладачі. І ви не винні в тому, що ваш ректор тупий. Що в його науковій роботі 87% плагіату. Тобто людина навіть не може самостійно написати наукову роботу, а ви їй даєте реформувати освіту в Україні. Це взагалі як? Ну ви що, реально з дуба впали? Що більше немає нікого, тільки притягнути у цього фаната-табачника. Я навіть не кажу про те, що може підіть, подивіться, може там в Могилянці хтось завалявся годний, щоб взяти його на посаду міністра освіти. Ні, я хочу вашу увагу звернути на Український католицький університет. Ні, я розумію, що можливо там в уряді українському чи в Офісі президента про Український католицький університет не чули. То я вам трошечки розкажу. Є такий університет, який за роки свого існування акумулював та освоїв у будівництво корпусів, кампусу, гуртожиток, бібліотека і так далі, понад 80 мільйонів доларів. Знаєте, скільки серед цих грошей державних? 0 гривень, 0 копійок. Ні копійки не взявши в держави, знайшлися люди, які організували роботу університету так, що туди стоїть черга бажаючих вступити. А випускники цього інституту розбирають потужні компанії ще на порозі на виході з універу. Чи міг би хтось з УКУ очолити Міністерство освіти? Я вважаю, що міг би. У нас достатньо професіоналів, які могли б прийти на ті чи інші відповідальні посади. І я зараз говорю не тільки про освіту. Я говорю про Романа Васильовича Костенка, позивний Гром. Ветеран АТО, кіборг, полковник СБУ. Зараз у Верховній Раді опікується питаннями безпеки, оборони і розвідки. Міг би очолити СБУ? Міг би. Або Андрій Вишневський, досвідчений юрист та менеджер. Свого часу став фіналістом конкурсу на голову Національної поліції. Але Аваков все одно вибрав свого – Князєва. Андрій подякував за увагу і поїхав здобувати ще одну освіту – в Оксфорд. Міг би очолити МВС? Безперечно. В нашій країні є розкішні люди. З частиною з них я пройшов і вогонь, і воду. З цими людьми ми воюємо, реформуємо, боремося, створюємо проекти, впроваджуємо їх в життя, а ви кажете, кадрів не вистачає. У нас кадровий роман, у нас кадровий голод в країні. Казати, що в 40-мільйонній державі не вистачає кадрів, це, вибачте, тотальна неповага до тисяч і тисяч професіоналів у сфері бізнесу, IT, управління, митців,
вчених. Проблема не у відсутності кадрів в Україні, а проблема в тому, що ці толкові кадри просто не хочуть з вами співпрацювати, не хочуть псувати карму. Бо людям подобаються прозорі правила гри, а не призначення за клановим принципом чи за приналежністю до 95-го кварталу. Бо людям потрібно бачити, що касти недоторканих немає, а натомість вони бачать вічного Авакова та купу незрозумілих людей навколо нього, які називають себе Кабміном. Ми хочемо чесних судів, які працюють не по дзвінку Портнова. Ми хочемо прозорих конкурсів на посади без допомоги брата Єрмака. Ми хочемо професіоналів, які дійсно люблять Україну, а не приховану російську агентуру. Ми хочемо жити у нормальній, незалежній країні. Здається, за останні 30 років ми це заслужили. А професіонали в Україні є, не переживайте. Тільки працювати вони, мабуть, будуть уже за нової влади. Гарного дня, бережіть себе, тримайте ноги в теплі.